Місія не завершена. До лікарні потрапили двоє кінологів, які розшукували тіла загиблих на деокупованій території Харківщини. Обидва підірвалися на розтяжці, і пошукову операцію довелося завершити завчасно. Поранених пошуковців евакуювали до лікарні Дніпра. Звідти наш наступний матеріал. З тяжкими пораненнями та майже без ознак життя привезли до лікарні кінологиню пошуково-рятувального загону «Антарес» Ларису Борисенко. Жінка разом із напарником та собакою Бешею шукали тіла загиблих воїнів на деокупованій території Харківщини. Під час обстеження однієї з ділянок натрапили на розтяжку. Я ще пам'ятаю, що це було дуже боляче. Хлопці мої накладали, наша група накладала турникет. Судячи зі всього, правильно напали і не змогли якось довести до Барвинкова. У Лариси поранення виявилися найтяжчими. Її транспортували з Харківщини до лікарні у Дніпрі. Тут від неї не відходить чоловік. Вони шукали загиблих хлопців. От, наскільки я знаю, в цій місії вони знайшли одного з хлопців, якого не могли знайти з прошлого квітня. От його шукали, зараз вони з собаками його змогли знайти. Ну і коли проробляли одну з посадок, вони от наткнулись на такий предмет. У Лариси численні уламкові поранення. Їй пошкодила стегнову артерію на нозі. Вона втратила багато крові. Також вибухом обпекло ноги. Деякий час жінка перебувала у комі. Гемоглобін був 17, пульс майже не вислуховувався, тиск 50 на 30. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе. Вона сьогодні вже й розмовляє. Зняли її з апарату ШВЛ, і ми розуміємо, що все піде на лад. Попереду у Лариси ще багато операцій, зокрема косметичних. Та жінка вже знову рветься до роботи. Тіла загиблих солдатів Лариса і її кінологічна команда розшукують з 2017 року. Нині вона карає себе, що через необережний рух, який призвів до вибуху, пошукова місія завершилася завчасно. Вона повинна була тривати 22 березня, 22 квітня, але отак я підвела свою групу. У мене сильні собаки, а так трапилось. Треба працювати далі, бо якщо ми можемо повертати цих людей, наших загиблих героїв, це лише маленька частка того, що ми можемо зробити для них. В іншій лікарні Дніпра медики опікуються напарником Лариси 19-річним В'ячеславом Майбородою. У нього численні поранення рук та ніг. Юнак нині у стані середньої тяжкості. Собака Беша, яка також у складі групи шукала тіла загиблих, неушкоджена. Інна Таранець, Дніпро, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Один місяць і один день жахіття – так місцеві мешканці описують окупацію Ірпеня. 28 березня населений пункт остаточно визволили від рашистів. Утім, те, що вони зробили з колись квітучим містом, шокувало увесь світ. Більш як 300 вбитих і закатованих мирних людей, зруйновані житлові райони. Розруха, мародерство і цілковита ненависть. Такою тактикою послуговуються так звані визволителі. Нині минув рік після звільнення міста, та рани досі не загоїлись. Ірпінці шанують героїв, які відбили місто в окупантів. На пам'ятних заходах, присвячених першим роковинам визволення Ірпеня від російської армії, побував наш Юрій Пугач. Більше у його репортажі. Ірпінці не можуть та й не хочуть цього дня стримувати своїх емоцій. Біля пам'ятника воїнам-добровольцям зібралися рідні, друзі та знайомі загиблих від російських куль. А ще військові побратими і представники духовенства. Нині тут вшановують загиблих за незалежність України-ірпінців. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Російська армія пробула в Ірпені один місяць і один день – з 27 лютого по 28 березня. З моменту деокупації цього міста минув рік.
Втім, те, що рашисти лишили тут по собі, містяни досі згадують з тяжким серцем. Подружжя з Ірпеня з жахом пригадують і моторошні дні окупації. Дубінчаки не виїжджали, з Ірпеня мало не до визволення від росіян. Бо 90-річна мама пані Тетяни не хотіла кидати на призволяще домівку. 23 березня їм вдалося вийти з міста зеленим коридором. А за 5 днів російську армію вибили з Ірпеня українські військові. А допоки не виїхали, жили на лінії розмежування між двох позицій. Оці всі обміни снарядами відбувалися прямо над нашою головою. Це було так страшно. Та подружжя зізнається, найбільший жах викликали у них тіла ірпінців, які лежали на вулицях міста. Усього за місяць рашисти вбили і замордували 322 місцевих мешканців та зруйнували 70% міста. Це дійсно було жахливо. Це просто цьому звірству не було меж. Просто я не знаю, це, мабуть, не люди були, а мабуть, уже сатана вселився в них. Горіли хати кругом нас страшенно. Нас сина вбили під Волновахою. Він похований на Алії Слави. Мусимо припинити інтерв'ю. Болють до московитів, які спочатку вдерлися з війною в країну, потім у домівку, а після того ще й забрали життя сина, для пані Тетяни нестерпна. І подібних історій від ірпінців ми почули, на жаль, багато. Прийшлось згадати пам'яті мого чоловіка. Він з першого дня став на оборону Ірпеня і загинув 5 березня, коли вже масово ця російська армада, як посунула, тоді був великий наступ. Втратила лік часу на Алеї Слави Ірпінського кладовища і пані Оксана. Всі вже давно пішли, а вона не може відійти від могили. Тут поховали її 30-річного сина-героя. Він тут, в Ірпіні, учився, жив, працював. Був заступником начальника муніципальної варти. І з першого дня він прийняв удар на себе. 5 числа він пропав. Со связи. Нашли мы его 11 апреля. Когда он погиб, я не знаю. Он был в плену. Заставил, скажем так, беременную жену свою отсюда уехать. Сам с ней не поехал. Он спас жену, спас своего неродившегося ребенка. Они очень ждали эту девочку. Она родилась, к сожалению, уже после того, как мы его похоронили. Міський голова наголошує, ірпінці, жителі області та й усі українці не мають забути подвиг цих героїв, бо ж ціна свободи занадто висока. Почали вони атакувати з кількох одночасно напрямків. На одному напрямку ми зупинили і не дали далі, а на одному вони зайшли іще на 500 метрів в місто. До них йшло підкріплення з Бучі, з Гостомеля, і наша артилерія, хлопці, розбомбили їхнє підкріплення. І тоді був прийнятий командуванням рішення контратакувати у всіх напрямках, бо росіяни тоді не очікували цього. І ми зібрали всі резерви, всіх хлопців кулак, і з ними я проговорив, що, друзі, сьогодні вирішаючий бій. Сьогодні вирішуватися буде доля Київщини і нашого міста Ірпінь. І ми перемогли. Юрій Пугач та Олексій Іванченко, 5 канал. Православна церква України створює свій монастир у Почаєві на Тернопільщині. Про це повідомили у прес-службі ПЦУ. Сама лавра наразі перебуває в оренді в УПЦ Московського патріархату. Почаєвську лавру передали в оренду УПЦ МП у 2003 році. Цей договір діє аж до 2052. До комплексу Почаєвської лаври входять 18 споруд, 6 з них перебувають на балансі заповідника. Раніше Українська греко-католицька церква також заявляла про бажання проводити богослужіння у Почаєвській лаврі. Автобус, який їхав із Варшави до Одеси, з'їхав у кювет та перевернувся на Хмельниччині. У салоні було 25 пасажирів, 5 з яких діти. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції Хмельниччини. Пасажири отримали травми різного ступеня тяжкості, 3 із них госпіталізували до реанімації. Інших розмістили у травматологічному та хірургічному відділеннях. У дівчини 17 років лікарі діагностували перелом ноги. За попередніми даними, 36-річний водій не впорався з керуванням. Слідчі відкрили